Вітаю, шановні друзі! Наше бажання розповісти вам якомога більше про активні, небайдужі, сучасні сільські громади нашої області привело нас сьогодні до села Прибужжя, що на Доманівщині. Свою сучасну назву Прибужжя село отримало в 1946 році. Історична ж його назва – Акмечетка, від турецького «ак», тобто «біла», і «мечеть» – «церква». Жителями Акмечетки були турки, жили заможно, мали багато худоби. До сих пір в селі живе легенда про таємний підземний хід, де турки, покидаючи село, сховали свої скарби. Після приєднання до Росії краю між Бугом і Дністром цариця Катерина ІІ роздавала землі різним військовим і громадським чиновникам. Першим хазяїном Акмечетки став генерал-майор Кохановський, потім поміщик Мартиновський. Прибужжя – село з великим майбутнім. В цьому, принаймні, впевнені активні члени сільської громади. З 2009 року в Прибужжі діє громадська організація «Лілея». Люди, розуміючи складнощі сучасного життя країни, стали шукати шляхи вирішення проблемних питань громади. Крім власних сил, коштів та бажання змінити своє життя на краще, розпочати рух уперед допомогла участь громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Про цей проєкт я чула багато років тому і намагалася віднайти, де у нас в області є такий проєкт, куди можна було б звернутися. Декілька років допитувалася, цікавилася і врешті-решт 2009 року ми дізналися про те, що дійсно у нас є така в області програма і можна заручитися її підтримкою. На 1 вересня на лінійці, коли була присутня майже вся громада села, вона завжди приходить на останній, на перший дзвінок, я запропонувала, щоб ми створили свою громадську спілку. Люди з дуже великим ентузіазмом відкликнулись на це. Ми створили громадську спілку, назвали її «Лілея», і почали працювати над цим питанням. В 2010 році була втілена в життя перша частина енергозберігаючого проєкту. Замінили вікна в усіх класах школи. Всього 94 вікна. Решту залишили на другий етап. Чекали ми довго цього моменту, коли знову зможемо потрапити в цей проєкт. Врешті-решт ми потрапили в цей проєкт. Ось спустя 5 років цього року ми надіємося, що влітку ми закінчимо замінювати вікна, деякі двері, можливо, замінимо. І хочу сказати, що от саме участь в цьому проєкті, вона сприяла тому, що громада наша ніби від сну якогось летаргічного проснулася. Тому що залучені учні, батьки, сільська рада, працівники, які були на громадських роботах, всі піклувалися, всі зверталися і цього року взагалі особливо активно включилися. Якщо це був перший рік, якось ще люди не вникали в особливо, що це таке, то цього року особливо активно включилися. Не залишилися осторонь від втілення загальної мети і діти, учні школи. Ми вирішили прийти серед селом і наколядувати, так сказати. Ми поставили вертеп, це були 3-5 хвилин, як у кожному дворі, як сприймали. Люди дуже щиро це сприймали, давали кошти, всі були раді, тому що раніше якось такого не проводилося в селі. А тут таке щось нове, це людям було дуже цікаво. Ми назбирали більше 3000 гривень, і ми були щасливі, всі нам дякували. Мені найбільше запам'яталося наш благодійний концерт «Добро йде по землі». Ми заробили більше 5000 гривень, і це все пішло на вікна, піде на вікна. Ми дуже були щасливі, це велика сума, якраз те, що було потрібно. Було свято масляне, і всі учні школи з задоволенням вирішили напекти блинів і продати їх, і ці гроші повинні були піти на вікна. Були оголошення, приходило дуже багато людей, і не тільки вчителі, учні купували, приходили жителі села, всім дуже сподобалось. Пекли навіть не тільки блини, приносили різні пироги, всякі компоти продавали, і діти з задоволенням це все купляли. Так, назбирали скільки коштів? Близько 2000. Ми дуже всі раді, тому що всі хочуть, щоб замінили вікна в школі, щоб було тепло, щоб діти не замерзали. І думаю, нам це вдасться. За 5 років існування громадської організації відбулися зміни у самій громаді. Люди відчули свою силу. І після закінчення проєкту не припиняють змінювати своє село на краще, але вже самостійно, власними силами і коштом. Було у нас замінено саме котли у котельні, яка є у нашій прибузької школі. Частково відремонтований дах, замінені вхідні двері,
ворота, які є теж у школі. Але ми не активізуємося на тому, що є тільки одна школа. Є в селі багато інших проблем. Наприклад, це наш парк. Адже парк і саме дерево – це життя. А якщо є дерево, і якщо його посадити ще з маличкою, воно виросте. І, можливо, колись ми прийдемо ще із своїми дітьми, побачимо, що це дерево підросло. І скажемо своїм дітям та онукам, дивіться, це дерево посадила я. Проводяться суботники з благоустрою, йде робота з відновлення парку і впорядкування території сільського пляжу. Наведення ладу на всіх сільських вулицях і в містах відпочинку. Ось на березі у нас річки, там де ми проживаємо, посадили самі, нікого не питаючи, очищаємо берег, робимо східці до річки, хоч нас звинувачують, що ми захоплюємо територію, але воно ж не наше, ми робимо це для людей. Насаджали алею буска. О, і цвіте зараз цей бузок, і квіти там поза нашими територіями. Буває спротив, там, ну це особистість не може, я скажу, але ну, обминути не можу. Звинувачували тому, що ми захоплюємо берег, пів вулиці зайняли, от я вам покажу, пів вулиці позанімали квітниками. Коли я говорила, ще ніколи не чула, щоб було злочином садити дерева і садити квіти. От, ну, мені, звичайно, я за те, щоб все-таки були громадські об'єднання, тому що влада іноді вона тормозить і живе ще по-старому. Ми хочемо поставити 3 сонцезахисних, такі невеличкі, як сказати, бесідки, також роздягальню, волейбольну сітку, де молодь зможе не тільки відпочивати, а й активно займатися спортом. Є у нас молодь, яка є ініціативною групою, і протягом декількох років вони організували і відродили заново футбольну команду. Але щоб була футбольна команда, знову ж таки, потрібні сили і, мабуть, заохочення самої громади. От ця громада ініціювала футбольні змагання. У нас є кубок, названий в честь покійного голови сільської ради, називається кубок імені Чайки Віктора Сільвестрича. Футбольна команда участвує у нас в районних змаганнях. Також є футбольний клуб ветеранів і є молодь. Молодь ми готуємо до того, що, можливо, вони будуть на заміну. Одним з, так би мовити, секретів успіху добрих справ пробузької громади є спільна робота всіх поколінь селян. Будемо готуватися, ми як старші, молодих навчати, а молоді будуть, я думаю, працювати і вирішувати питання. Треба відзначити, що Ганна Савеліївна взагалі-то є просто взірцем людини небайдужої, захопленої і щирої. Більшу частину свого життя вона працювала вчителем музики. Після закінчення трудової діяльності займається громадською. А ще все життя пані Ганна вирощує квіти. Росли в мене різні квіти, а потім я закохалась в іриси, побачила їх перший раз в Південно-Южноукраїнську, почала вирощувати іриси. Потім навчила мене, випадково їхали в автобусі, жінка навчила, як вирощувати рози. Я купила 4 кущі, а зараз у мене 120 куплених, тільки 4, а то дарували діти в школі, в садочку, потім їздила, де я їздила, в Южноукраїнськ, на газони, де відцвіли рози, я зрізала. І так я почала розводити. Багато вже роздала в дитячий садочок і колегам по роботі, сусідам роздала багато роз, і учу їх саджати. І оце моє захоплення. Все життя мене супроводжує музика, поезія, тому що я люблю складати вірші, і квіти. Вірші у Ганни Савеліївни щирі, від душі. Про те, що близько всім і кожному. Любов до рідної землі, до своєї родини і про найголовніше в світі – мир. У кожного в житті своя дорога. Падіння, злети, перемоги, але краплинку доброти для тих, хто живе поруч, ти знайди. Бо всі ми діти неньки України, та не зігнуло нас що лихо і руїни, візьмем за руки – і збудуємо мости, щоб всі були щасливі, я і ти. Щоб нам усім світило ясне сонце, щоб теплий день нам заглядав віконце. І лагідну усмішку мами й тата нещадне горе не змогло зламати. Ще одним прикладом самостійної діяльності громади, спрямованої на покращення свого життя, є відновлення сільського будинку культури, який був просто у жахливому стані. Роботи почалися в квітні минулого року. Спочатку відновили фасад. Завдяки громаді і
допомозі наших спонсорів, там, людей, ми змогли трохи його привести до більш-менш до якогось нормального вигляду. Коли прибирали ми тут в літньому кінотеатрі, теж громада дуже допомагала, приходили молоді хлопці, яким було небайдуже, які допомагали це все виносити, вивозити. Тут було дуже багато сміття, дуже багато будівельних матеріалів, відходів. То все це вивозилося спільними зусиллями з громадою. Знову ж таки, завдяки наполегливості громади в клубі з'явилася сучасна музична апаратура. А от завдяки зацікавленості в роботі творчого колективу запрацювали різноманітні гуртки. Поки що їх небагато, але вже є два танцювальних колективи і театральний гурток. Ось у нас була перша вистава 9 травня. Ми робили інсценізацію «Хроніки війни». Також у нас гурток малювання є. Ну, 7 чи 8 гуртків у нас зараз ми відкриваємо. Просто ще у нас ось тут знаходяться кабінети, в яких має викладатися все це. Ну, вони ще також не закінчені. Тобто ми зробили зараз, нам хватило матеріалів і сил зробити лише зал для того, щоб можна було щось проводити. Тобто займаємося з дітьми, займаємося в основному на сцені або в залі. І ще у нас там є один кабінет, такий більш-менш величенький, де можна з чимось якось займатися. І це село. Якщо буде в нас дійсно громада така, як вона зараз є, дружна, ініціативна, то це село, воно і так цвіте, а воно розцвіте ще більше. Тому що ну, одна людина не може щось змінити, зробити, а гуртом можна потихеньку, за рік ми зробили будинок культури. Зараз ми будемо працювати далі, ми хочемо закінчити все-таки. Я думаю, що за якийсь місяць-півтора ми закінчимо літній кінотеатр. Це буде ну, приміщення для проведення літніх мероприємств. В Прибужжі люблять і шанують свою історію. Діти навіть пишуть з неї наукові роботи. Нещодавно одна з таких робіт була захищена в обласному осередку Малої академії наук. Є у активної частини сільської громади велике бажання відновити панський маєток. Але для цього потрібна все ж таки допомога небайдужих до історії меценатів. А от відновлення парку біля маєтку вже почалося. Тим більше, що до сих пір зберіглася жива пам'ятка – дерево, з якого цей парк починався. Погода не дуже сприяє нашим прогулянкам селом, але все ж таки повз такої історичної пам'ятки ми не могли пройти. Потрібно зупинитися, адже за моєю спиною знаходиться дерево, екзотичне дерево, якому майже 150 років. Цю рослину привіз пан Мартиновський для своєї улюбленої дружини. І саме з нього почався величезний екзотичний парк, який колись був розташований біля цього маєтку. В планах громадської організації зробити вуличне освітлення, встановити сучасний спортивно-ігровий комплекс для дітлахів, втілити цілу низку заходів із забезпечення чистоти в місцях громадських зборів. Життя триває, і яким воно буде, залежить від кожного. Майбутнє села – в людях, які в ньому живуть. Радіють і сумують, виховують дітей, працюють, мріють і втілюють свої мрії життя. Ті люди, які поучаствували в нашому проєкті, в шкільному, саме по заміні вікон, вони зараз стали більш активніші в інших питаннях життя школи. Це і сільський парк, це і сільський пляж, це і дитяча площадка, яку почали працювати. Люди зрозуміли, що гуртом можна багато чого зробити. Не обов'язково, щоб на це звертала увагу держава. Держава далеко, а ми живемо тут. Ми розуміємо, що не завжди ООН буде біля нас, не завжди донорські кошти будуть залучені. Потрібно громаді вчитися самої жити і самої ініціювати. От ми вирішили, що якщо ми зараз почнемо поступово, за рік, за два, за три, наша громада підніметься, активізується, бо разом ми сила. А разом ми сила, і ми хочемо дбати про майбутнє своє і майбутнє наших дітей.